29 грудня, і ви дивитесь щотижневий випуск екологічних новин України від руху Дружин охорони природи. З вами Богомаз Михайло. Чинне законодавство України забороняє використання деяких видів знарядь лову риби і тварин. Серед них всі види сіток, якими у нас звикли ловити рибу. При цьому заборона лову риби сітками не розповсюджується на їх виготовлення і продаж. Тому сітки вільно продають, а браконьєри їх вільно купляють і вирушають на протизаконні вчинки. І ось нарешті рішенням Київської міської ради в місті Києві заборонено продаж сіток. Журналісти екологічних новин відвідали основну точку продажу браконьєрських снастей – рибальський ринок. На момент їх візиту на ринку нічого не змінилось. Вільно продавався цілий асортимент заборонених снастей – парашут, китайки, плетені сітки, невеличкий паук. На жаль, надмірна увага продавців до кореспондентів не дозволила належним чином підготуватися. Напередодні новорічних свят у Києві відкрито понад 100 ялинкових базарів. Один з таких базарів, щоправда, цілком законний і цивілізований, відкрито навіть на Хрещатику. Як і ми й припускали, більшість дерев, що продаються на них, добуті незаконно. Головним свідченням цього є відсутність відпускних клей на зрубах більшості дерев. Видно, що багато сосен зрубані сокирою, а деякі взагалі є верхівками великих дерев. Серед товару столичних ялинкових базарів і раритетна карпатська ялиця біла, продаж якої заборонений на Львівщині. Проте тих, хто везе зрубані дерева до Києва, це хвилює мало. Під час спеціального рейду по ялинкових базарах журналістам екологічних новин довелося неабияк помандрувати, перш ніж вдалося знайти дерева з відпускними клеймами. «25 грудня прийшло останнє і дещо шокуюче засідання постійної комісії Київради з екологічної політики. В певній мірі прояснилась доля багатостраждального Жукового острова. Нагадаємо, що 22 серпня Київрада скоротила площу заказника Жуків острів з 1630 гектарів до 196 гектарів, що викликало бурю протестів. Але, на думку членів комісії, винесення в натуру меж заказника Жуків острів на площі 1630 гектар є недоцільним і нереальним. Було запропоновано затвердити межі заказника на площі 196 гектарів. А в тих межах, які мав заказник до його скорочення, 22 серпня створити регіональний ландшафтний парк Жуків острів, включаючи територію у 196 гектарів. Чиновники наголошують, що регіональний ландшафтний парк більш висока і поважна, а відтак і більш прийнятна охоронна категорія для земель Жукового острова. Проте ці шляхетні, на перший погляд, заяви мають подвійне дно. Адже статус регіонального ландшафтного парку передбачає зонування території. Тобто половина отримає статус «господарська зона» та «стаціонарна рекреація», де теоретично буде цілком дозволена рекреаційна забудова. В Києві збільшиться кількість заповітних дерев. Серед різних категорій природно-заповідного фонду є і пам'ятки природи, статус яких отримують визначні природні об'єкти. Наприклад, визначні історичні, меморіальні та вікові дерева. Кожна з таких дерев, отримавши природоохоронний статус, стає гордістю району чи міста, в якому зростає. Ботанічні пам'ятки природи місцевого значення – Царицький дуб, Софіївські довгожителі, Велетень заплави, Гниленька верба, Козацька верба – найближчим часом будуть оголошені рішенням Київської міської ради. Рішення про це прийняла постійна комісія Київради з питань екологічної політики. Під кожен з цих об'єктів передбачається виділення невеличкої ділянки, що дозволить в майбутньому зберегти його від забудови. Знімальна група екологічних новин щиро бажає вам гарних та веселих новорічних свят. Побачимось в наступному році. Нормально.